Цього року художнику Михайлу Піпану виповнилося б 80. Його син Петро цьогоріч святкує 40-річчя. Саме цим датам присвячена виставка робіт батька та сина у художньому музеї. Михайло Піпан – етнічний українець. Був депортований на Тернопільщину у 50-х роках минулого століття. Незважаючи на важке життя переселенця, зумів відбутися як прекрасний художник і передав свій талант сину. Мені здається, що я, може, якесь продовження, але цього часу, в цьому часі. Я втратив дуже багато часу. Не знаю чому, по якій причині, напевно, що шукав. Весь час знаходився в якомусь творчому польоті, процесі, але я не розумів це було на підсознанні у мене. Картини обох авторів дійсно дуже різні, проте це не дивно, адже різниця у віці та періоді творчості художників суттєва. Я якраз належу до того покоління, коли дитинство відбувалося у так званому соцреалізмі, який ми бачимо у попередньому залі. Це я говорю про Михайла Піпана. Вже його син народився у більш такий сприятливий час. І ми бачимо різні кольори, різні мотиви. Я люблю дуже мистецтво і буваю в різних музеях світу. І я думаю, що це початок того, що картини також будуть представлені в різних колекціях. І за кордонами українцями будуть мати певний інтерес. Організатор виставки, колекціонер робіт Михайла та Петра Піпанів Петро Килимник вважає, мистецтво має бути доступне всім. Каже, дуже радіє, що Тернопільщина має таких талановитих митців, якими можна пишатися, адже і сам родом звідси. Я думаю, це саме головне в житті – робити добрі справи і насолоджуватись дійсно хорошим мистецтвом. Я думаю, що ми з його сином далі будемо і його колекцією, і його сином колекцією, і других художників, які в мене ще є. Ми будемо їздити по всьому світі, і дійсно, щоб наш Тернопіль знали не тільки в Україні, щоб весь світ знав наше місто, а ви всі остальні тернополяни, тільки допомагайте мені, я всім скажу велике спасибо.